Христос хрещається у річці Йордані. 19 січня українці святкують водохреще. За давньою традицією сміливці занурюються у крижану воду і вірять, вона в цей день цілюща. Щоб всі були здорові, мирного неба над головою всі. Традиційно, але вже не так святково і без звичного розмаху відзначають цей день і вінничани. На Вишинському озері облаштували місце для купання. Хоч сьогодні людей значно менше, ніж зазвичай, занурюються у воду як дорослі, так і зовсім юні. Артуру 13 і в крижану купіль хлопець принає вже вшосте. Класно. Перший раз спробував, поїхав в Вінниці спробувати. Захотілося так кожен рік. Так, я потім цілий рік не болію. Аби купання було безпечним, за усім пильно слідкують медики, водолази та рятувальники. Загалом на території Вінницької області визначено 19 місць для занурення у воду під час водохреща. На території Вінницької міської територіальної громади це є 4 визначених місця Вінницькою міською радою. А тим, хто все ж наважився зануритися, нагадують кілька елементарних правил, як зробити це правильно. Є певні рекомендації як рятувальників, так і лікарів, що до занурення в крижану воду потрібно обов'язково підготуватися. Це не можна робити спонтанно в жодному разі. В жодному разі не можна заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння та вживати міцні напої одразу після виходу з холодної води. Підготували для вінничан і фудкорти, аби після занурення охочі могли поласувати смачними і теплими стравами. Вінничани, які скупалися, можуть пригоститися зі гарячими напоями, а також з'їсти смачної юшки, солянки, шашлика. В цьому році через ці події, які відбуваються на сході, вирішили зменшити концертну програму, якої взагалі тут немає, а також тим самим зменшили кількість точок на фудкорті. Не забули організатори і про підтримку нашої армії. Встановили спеціальні скриньки, де небайдужі залишали донати на потреби Збройних сил. Люди можуть залишати готівку в скриньку, яка знаходиться на фудкорті, також в цій скриньці від Подільської громади, яку вони залишають свої кошти. Всі кошти, які в скриньці будуть передані в фонд Подільська громада, а далі будуть перенаправлені на потреби Збройних сил України. А ось у церкві кажуть, традиція купання в ополонці насправді не допомагає змити гріхи. Для цього потрібно від щирого серця покаятися. Якщо немає молитви, якщо немає покаяння, якщо немає бажання змінитися, то це просто буде звичайне занурення, яке можна порівняти з моржуванням. Ну, але духовної користі людині не приносить. Тому я закликаю в цей день прийти насамперед до храмів, до найближчого храму, який є поруч із вами, прийти помолитися, попросити у Бога, щоб Господь очистив душу. Власне, краще було б і посповідатися, і причаститися. Також у цей день заведено освячувати питну воду. Вона має благодатну силу, пояснює Владислав Демченко. Ця свята вода освячується за особливим чином в день Богоявлення. За особливим чином і помітили, що вона стоїть дуже довго. Вона може роками стояти і не псуватися. Тобто дійсно в ній є така духовна, благодатна сила Божа. Але для чого ця сила? Ми, коли молимося, освячуємо цю воду, священники читають молитву, щоб цією водою кропили будинки люди, щоб її споживали тоді, коли потребують Божої підтримки. Священики кажуть, освятити у храмі можна принесену з собою воду або набрати благодатну у храмі.